Трирічний Мирослав сьогодні вперше в житті проїжджає на самокаті мимо парку імені Шевченка. Хлопчик звик відпочивати у ньому з однолітками та розважатися на дитячому майданчику. Зараз для прогулянок лише порожній тротуар поза межами парку. Мирослав випробовує на швидкість свій самокат. Отказаться придется от горок, от качеля, отказаться придется от активного, более активного образа жизни, потому что у нас мальчики, не знаю, может, девочки более усидчивые, готовы вырезать, клеить и смотреть мультики, у нас это не проходит. Если мы не выбегаемся, я думаю, насилия в семье станет больше. Ну, откровенно говоря, психика родителей не выдержит. До затишних алей парку цього разу не йде і дніпрянка Дарина зі своїми чотирилапами-вихованцями. Вхід до улюбленого місця відпочинку перегороджений. Від сьогодні до кінця карантину вхід до парків, скверів та зелених зон заборонений. Біля входу до них можна побачити ось такі червоні стрічки. За порушення правил штраф – від 17 тисяч гривень. Дарина каже, правил карантину дотримується і хоч виводить на прогулянку своїх собак кілька разів на добу, але завжди у масці. Якщо треба, і маршрут прогулянок змінити не проти. Поначалу, конечно, все были в шоке. Но если же выхода нет, надо с этой ситуацией как-то мириться. Сидим на карантине, особо никуда не ходили, теперь вообще никуда ходить. А от Михайлу розваги у парках та скверах не потрібні. Для вранішньої пробіжки спортсмену-дзюдоїсту підійде будь-який тротуар. Поборотися не з ким, значить, треба просто готувати фізично. Ми побували в кількох популярних місцях відпочинку Дніпра. Побачили і сигнальні стрічки, і попереджувальні оголошення. Від цих обмежень не в захваті Алла Петрівна. Каже, через сквер біля облдержадміністрації ходила регулярно. Тепер його доведеться оминати. Я бачу, все перевернули, а мені треба йти к свахі лежачі. Більше ходити не буду, навіть не знаю, як ходити. А чек лежить 8-й год. Закрити місця відпочинку, запевняють міські керманичі, вирішили, бо там збирається забагато людей. А в умовах карантину це небезпечно. Є парки, через які проходять, будемо говорити, пеший поток, коли люди йдуть на роботу. Ці окремі так називаємо транзитні дороги, вони будуть відображені і через них можна буде пройти. А співробітники поліції, муніципальна варта, вони вже самі будуть, якщо так можна виразитися, діагностувати, з якою ціллю тут знаходиться чоловік. Либо він дійсно йде на роботу, либо він просто вирішив вальяжно погуляти. Поки діє карантин, прогулянка в недозволеному місці може влетіти в копієчку. Відпочинок в парку обійдеться, як колись путівка до Туреччини або Єгипту – до 34 тисяч гривень. Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».